Так, зараз будемо кататися на цьому колі огляду, так? Це страшно, це страшно. Колесо. Ось наше колесо. А що це коло? Ну так, коло огляду. Ну, ось таке коло. Я перший раз катаюсь. О, так, дивимося на нього. Так. Уху! Яке небо, яка погода, супер. А я перший раз катаюся на колесі огляду. Зараз будемо перший раз кататися. Перший раз я катаюся. А з тим, тим більше перший раз. З тим дуже страшно. Тато, нам виходить, бачиш, без цього. А з тим страшно. З тим страшно. А, вони самі нас не дають. Бачите, є закриті і відкриті. А що колесо? Не встигнемо зайти. А це круто! А закрите воно прикольніше. Класно! Ну що, починаю їхати? Тільки давай, а ти нема телефон? Тебе зняти? Ось фотка, хай мене зняти теж. Давай, я зніму тебе. Так, ми будемо наверху. Клас, я трошки познімаю. Ота, папа, земля! Давай, Денис, канавку візьмемо. Бай-бай, бай-бай. Клас, почекай щось. Клас! Ого! Денис, будеш? Ти не зустрівся. Клас. А там Катруся. А, десь там є вони. Ти чи Олеся сюди знаєш? А, ми їх так не знайдемо. І про видно, бачите? Зараз буде ще більше видно. Вау. Піднімай. У сонячні панелі вийшли? Ми бачили, де ж буде. Ми ж про них говорили. Клас. Круто, Дніпро. Дивіться, котів Дніпро. Це досить високо ще треба підніматися. Так. Отак. Ой-ой. Будемо на вершині, будемо там купатися будемо в цьому дні. Хто це розказав, що там фундамент дуже такий слабенький? Тут? Я розказую. А ти розказав? Лісик, тобі подобається? Треба трохи драматургії. Любчика, тобі подобається? Страшно. Страшно? Ой, боже, як воно високо. Клас. Це ще воно бачить, які верхівки високі? Дерев? Бачите? Мене... Ого, як гарно! Ось Дніпро класно видно. Ой! А де соска? У мене. Борці. Ого! Дніпро! Любчик казав, там є море. Міст! Не стрьомно, думаю, що ми закрито. Бачите, яка висота? Ні, висота серйозна. На соску. Досить небезпечно. Останнє. Я знімаю, де не сикнувся ковирець. Мені вже стрьомно. Ми майже на найвищій точці! Юху! Любчик, глянь на мене. Ого! О-о-о! Ну-ну! Ми, в принципі, вже... Та ні, ще не найвищий, який там вищий. Ху-ху! Ну, страшно? Та тихенько, що таке? Та тобі страшно. Так, ну от зараз ми будемо. О! Та-та-та-дам! Ще трошки ми будемо на найвищій точці Кіліманджаро, да? Давайте будемо. Оце у нас. Та сиди. Ти Дніпро знімала, як нам помогла? Знімала. Я не приближала. Та дивіться, видно, як будиночки ці. Бачите, все, нас зараз найвища точка буде. Один, два, три. Ми на найвищій точці. Тільки мені страшно. Найвище, найвище зараз серед усього цього парку. Я думаю, на місці мене найвища точка. Упав! Нічого страшного, дивись, як там падає. Дивись на Дніпро, так, вже починаємо опускатися. На, дивись. Клас! Клас! Отак! Ой-ой-ой, палець. О, так, трошки стремновато. Стремновато? Отак! Клас! Ой, там круто, дивіться, як там класно видно з висоти. Ці дрони які, що страшно, так тобі? Я не буду висоти. Дивіться сюди всі, може я сам сяду. Дивися, туди дивись, в камеру. Толь, ти... Так, а що так ти ж сам? О, так. Ого! На себе вже пускаємо. Скоро будемо вибігати бігом. О, моє дзеркало. Розумію, ти не один
Денисику! Денисику, гей на мене! Люди, гей на мене! Посміться! Все, ми вже зупиняємось. А, сюди виходити. Будемо виходити. Сюди, на цей бачите? Бік. Денисик, будеш кидати з бананами? Зараз почекай. Клас. Бананчик і попусі паки треба поршу все кидати. Зараз подивимося. Ну що? Попусі паки попадає. Може не хотіли ставити? Так, хочеш? І цікся, кидай попусі кидай по сіпаках, кидай бананами, попади по якомусь по сіпаку по тому. Тобі тоді задасть якийсь приз. Приз, так. Кидаєш? Давай. Кидай. Один, два, три. Давай, збий по сіпаку, давай. Молодчинка! Давай, все. Оці всі бананчики викидай. Давай. На стартова гаруш, давай. Молодчинка, давай, жив поруч прям полетіти. Давай. Молодець. От ми тому саме кидає. Давай, давай, давай. Ага, щось збив. Наушники збив. Кидай. О, молодчинка, все. Тільки що сонце таке було яскраве, а зараз взяли камеру і сонечко десь заховалося за хмаркою. О, Денисик, водичку, як заходити? Це ходити. То любиш, щоб Денисик, з тим через це, ти ж поняв. Вони перегинали. Денисик, зараз. Ого, Денисик, як візьме паличку. На тобі цю паличку. Клас, місце, яка краса. Нарешті вже весна прийшла. Денисик, ось сюди не можна. Отут стояти, отут, ти водичку. Отут, все. Отут. Все, Денис, тут стій. Отут стій, все, отак. Клас, бунт. А ці дітки круші вловлять. Остимчику, кицюля. Бач водичка. Водичка тепла, весна. Літо вже майже. І я тут з вами знімуся. Давай, знала. Без остима. Не дає мені моя рука витягнута. О, трошки літає тут буде на камі. Клас. Оце. Катер. Катер. Моторний катер. Угу. Як гарно вже яка водичка. Штіль такий. Чи катер буде? Катер, так. Такі хмари гарні, наче картина. Тільки сонечко зайшло, зараз може воно вийде. Я знаю, коли катер. Палку треба, щоб зробити 100 кусів. Ось таку палочку. Ой-ой. Один чоловік, прикинь, так класно зум. Давай. Блін, я став ногою, блін! Там. Його не видно. Не треба. Камінчик. Я просто сказав. Камінчик!